Валерій Максимович, розкажіть, будь ласка, які у вас вчора сталися сутички і з ким, якщо ви знаєте? Це вже сьогодні сталося. Сьогодні зранку. Ну, вчора, 22 лютого, ми з активістами Майдану домовились посилити охорону народу пам'ятника Шевченка, який встановлений був 4 лютого. Народним депутатом Кишкарем і нам і за всіма. Ну, зібралось нас вночі приблизно 30, можливо, трошки даже більше. З вечора ходили там ці тітушки, ну явно такі підозрілі особи. Де-ніде появлялась так поліція, ну такі більше велике скупчення ми не спостерігали. Біля 4 години ранку, відкуди взялось, не знаю, значить, я не замітив, до пам'ятника Шевченко, значить, на Майдані Героїв Небесної Сотні підійшло, ну, чим 200 одягнутих форм. Це була форма національної поліції, форма муніципальної поліції, він, тобто комунальне підприємство Вінницького. І ще якась форма. Я так, мабуть, це був гепард. Ну, я чітко бачив, що в основному все робила поліція національна. Ми перед тим намагались домовитись з владою, зокрема і з поліцією, про те, щоб вони зайняли таку виважену позицію і не чіпали якраз от пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, цей народ. От. Ну, вони через інших осіб обіцяли, що так, що вони чіпати його не будуть, а насправді оказалося, що все це брехня, підлий народ страшенний який. Залежний від Вінницької мафії страшенний, ганебно залежний. Тому що вони офіцери, в основному там були офіцери поліції, я так розумію, значить, вони чудово мали розуміти про те, що вони чинять злочин. І мені пригадалася, знаєте, та ситуація, яка була з Гангадзе, коли журналісти, хто, полковник, генерал, відтинали голову, відтинали кісті рук, ховали злочин, знищували тіло і все проче. Тобто у цих людей ні честі, ні совісті, ні навіть застереження такого, що не можна робити те, що є кримінал, не існує. Вони натовпом пішли. Може там хтось з них такий був герой, який відмовився, але ці герої нам невідомі до цього часу. І вони підігнали автомашину, брутально напали на нас, і я взяв палицю, значить, я не знав, що хто буде. Ну, і зарані, значить, уже палиці такі там заготували для себе, значить, вже відбиватися. Ну, тут вийшла така ситуація, значить, вони ніхто не представлялись, по якому праву, що це відбувається. Нічого такого не було. І ми наблизились до пам'ятника Шевченку там, і біля нього, значить, намагались взяти друг друга за руки, значить, не припускати тих невідомих нам осіб, які вдягнуті в різну форму. Ну, так виходить, що ми не були такі організовані і собрані, щоб так от зробити, як повинно. Серед нас були декілька чоловік, до десятка хлопців, які воювали, і дівчат, кстати, які воювали в АТО. І нічого не помогло, поліції було дуже багато, переважно кількість. І вони нас просто хватали і витаскували від пам'ятника. І в тому числі взяли їх, хватанули мене. От. Я вчепився в цей постамент, питався, але там не вдалося за нього зачепитись, і мене потягнули. І натовп цих бандитів, одягнутих в різні форми. І я от точно бачив, що біля мене, що тягнули мене саме люди в формі національної поліції. От. Що я там кричав, що я там вимагав від них, не важко сказати, тому що ну, я вже
Ну, я кричу, вдарили. Крім того, що тягнули, вже відтягнули мене. Відтягнули від пам'ятника, не знаю на яку відстань. І після того я відчув удар потилицю. Мені вдарили сюди. Хто як ударив, ну, сильний удар такий був. Я був у шапці. І все одно удар такий був, що я, ну, як така зірки в очах почав там світитись. От. І я ніколи не бив, тому що, ну, якось так сталося, може, треба було, звісно, я мав право в порядку вихідної оборони, але така була ситуація, що я, ну, не зміг навіть нічого робити. Мене ці бандити дуже швидко локалізували, виходить. І після того я вже почав визивати по телефону з екстреного виклику 102 поліцію, значить, визвали, інші визивали, я визвав, значить, і на швидку допомогу ми телефонували, щоб визвати, значить, ну, така була дуже напружена ситуація, дуже така, я почувствував себе дуже погано. Я не розумів, що зі мною робиться. От, задихався я на інвалідності вже 17 років із-за астми. От, і дуже тяжко було дихати. І якраз побачив, потім побачив я поліцейську машину, вийшов, підійшов до мене якийсь добродій і сказав, що він з тої самої слідчої оперативної групи, яку ми викликаємо. Я сів до них в машину ще сам. І вже коли сідав, то почувствував, що щось мені не то. Ну, знаєте, з гаряча ще вимагав там, значить, наприклад, я бажаю сам власноручно дати свої пояснення. І я сам власноручно написав ще пояснення там невеличкі такі, де відмітив, що я, що було пограбовано по груді, що це злочин організований, злочинний, тобто послався на статтю 28 Кримінального кодексу України, частину 4, яка регламентує вчинення злочину організованої злочинної групи. І в своїй заяві про кримінальне правопорушення прямо вказав на те, що ініціатор і замовник цього безпрецедентного бандитського злочину, другого викрадання по груді Тарасу Шевченку, є Гройсман Володимир Борисович, прем'єр-міністр України, так і вказав. Він же організатор, він же підбурювач, а співучасники є Вінницький міський голова Моргунов Сергій Анатолійович і начальник головного управління поліції Вінницької області ПЕДАС Юрій Володимирович. Ну, ви знаєте, коли я навіть писав, то я замітив, що щось зі мною не то робиться. Я прізвище не можу згадати. Я ледве згадав прізвище цих Гройсмана, я одразу написав, а ПЕДАСа ще пригадував, як же ім'я панацького, хоча його, ну, мабуть, сотні разів називав, в принципі, знаю. І після того стисло, що там пояснення власноручно написав, в якому зазначалося. І вже чувствую, що мене тошнить дуже і погано. Я вийшов з машини, ледве виліз з машини, і мене почало там рвати, таке, знаєте, неудобно про це говорити. От. І я вимагав, щоб визвали швидку допомогу. Швидку ж визивали раніше. Там такі, хто визивав, як визивав, важко зараз даже згадати. У цей період я, все, що було в мене, все воно вилетіло. Як то кажуть, значить, я зрозумів, що це знаки струса головного мозку. Ну, як адвокат я зустрічався, приходиться з такими питаннями, значить, так. От. Тимчасово навіть навіть деякий час втрачав свідомість, потім з'явилася швидка допомога. Я не пам'ятаю, як мені казався, і пам'ятаю тільки, що мене назвали 210 на 100 тиск. Це для мене дуже великий тиск, я погано переношу високий тиск, навіть 160, навіть 150 я чувствую і вгадую точно, що в мене не менше, ніж 150, скажімо. От. І я ж кажу, що навіть своїх друзів, я коли вписував,
Я не міг згадати своїх друзів прізвище. Така от пам'ять вишибла. Ну, до цього часу трошки ще є така ситуація, хоча мене вже тут сьогодні стільки накололи, і капельниці, і уколи, що за мною сьогодні не робили цілий день. А, і так. Значить, мене швидка допомога привезла на Київську. Там дуже характерно вийшла така ситуація, що відразу мене взяли в оборот, тобто там рентген провели, значить, аналізи взяли. І лікар, чоловік, я пам'ятаю, значить, сказав, невропатолог, мабуть, сказав, що негайно госпіталізувати. Там треба пройти МРТ і ще якесь дослідження. От. Але тут появилась поліція. Появилась поліція, і поліція не хотіла фіксувати, що я потрапив саме з травмою в цю другу лікарню. І вони щось там між собою бігали там, домовлялися. Я бачив, що і зі мною була активістка Майдану пані Тетяна. От. А ми замітили, що вони щось там змовляються між собою. Пропав. Тобто той лікар, появляється якась жіночка, яка не представлялася. Я її просив, як її прийти. Батько, хто вона, який вона лікар. Вона відмовилася все говорити і сказала, що все, виходьте звідси. Ну, коли мені сказали, що госпіталізація, коли я так як в тумані хожу, значить, і вдруг виходьте. Я все зрозумів, що дитя, що вже домовились лікарі, вплинула якимось чином влада на цих лікарів. І вони, супереч клятви Гіппократу, значить, своєму обов'язку, мене викидають за шість лікарні. Ну, ми не піддались на це і відмовилися виходити, значить, і почали шукати, хто тут старший, шукати телефони гарячої лінії. Це пані Тетяна, що зі мною була, така рішуча жінка. Знову появляється та жіночка і каже, хорошо, ми вас відправляємо, але тільки не в нашу лікарню. От, тому що ми не хочемо мати неприємності із-за вас, пане Палій. І дійсно приїхала ще одна швидка допомога, і мене перевезли в першу міську лікарню. Там мене провели обстеження, все, і вже помістили після того в районну лікарню, в зв'язку з тим, що обнаружили, що я по ПХ ніхто не перевіряв, а я зареєстрований, прописаний по-старому, в Вінницькому районі, село Заранці. Значить, я от таким чином оказався в цій Вінницькій районній лікарні, от, і де мене тут почали лікувати. Мене лікували ще й там. Швидка допомога на станції, там, на Київській. Двічі мені вливали гарячий укол, внутрігенний робили, як називається, магнезія, так. Да. Після того, значить, коротше, така ситуація сталася. Що я хочу сказати? Що то, що я хворію, то, що вони мене покалічили, це одне. Саме головне, що оце ще одна доказ того, що Україна знаходиться в небезпеці з такою владою. Отже, спонукати правоохоронців на не правоохоронну, а бандитську діяльність, злодійську, а це то, що вони вчинили, воно передбачено кримінальним кодексом, це називається перевищення влади. Це стаття 365 Кримінального кодексу України. У зв'язку з тим, що воно супроводжувалося насильством, а також такими діями, які принижували мою честь і гідність, то це по-любому, це друга частина 365, ще не третя, воно ще тяжкі наслідки, пам'ятник нашого духовного батька України Тараса Шевченка був знову викрадений. І Вінниця вже стала, третій рекорд побила світовий, тому що коли перший раз вони викрили пам'ятник, це було в ніч 23 на 24 січня 2018 року, то це був перший випадок в світі, коли хтось зносив десь пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку, яких найбільше в цьому світі. Це поважна людина. А потім встановили ми 4 лютого цього року пам'ятник. Це теж було вперше в світі, що встановлено в одному місці два вже. Друга встановлюється Шевченка. І третє повторно викрадали тільки в Вінниці.
Тобто вінницька мафія, яка зараз керує всією Україною і грабує всю Україну. І це абсолютно всім зрозуміло, я нічого нового не кажу, загальновідомо. Вона, знаєте, зводить навіть чувство міри має бути усіх. В їжі, в любві, в злочині теж має бути чувство міри. Ці люди втратили чувство міри. Вони знахабніли, вони, знаєте, як ті диктатори такі відомі, як, скажімо, той же самий Чаушеску, чи Каддафі, чи інші, можна пригадати Гітлера, все з одної коробочки. Ці люди, вони не розуміють, навіть не хочуть розуміти, що так робити не можна, що не можна жити злочинами. Вони йдуть на це, тому що вистріли лінію всю влади під себе. Це всі характерні академічні, ну, міжнародні ознаки мафії. От. У нас воно називається організоване злочинне угрупування, але мафія трошки має більше поняття і більш такого, ну, відомо у всьому світі страшне. От з такою мафією приходиться нам воювати. От від такої мафії я сьогодні отримав по голові. І от всі ці інші дії відбуваються. Значить, крім того, фактично відбулось вже не пограбування, не відкрите викрадання майна, а відбулося розбійний напад, фактично. Оці поліціянти всі мають, всі до одного. Всі, хто там був, всі, хто прийняв участь в цьому злочині, вони всі співучасники. Тобто Гройсман, Моргунов і Педос, вони само собою повинні нести кримінальну відповідальність, перш за все нести. Але мають нести ще й виконавці, які там були, які всупереч Конституції не виконали незаконний наказ, злочинний наказ. Вони мали право його не виконувати, але у них ні сили, ні волі, ні честі, ні совісті, нічого такого, щоб застерігало проти цього злочину, не було. А це розбійний напад, це частина 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Там міра покарання до 15 років позбавлення волі, особливо тяжкий злочин. От така картина сталося. Я спробую відповісти на ваше питання. А чи ви писали заяву на цих людей, які вас побили? От чому справа, що я, в принципі, написав заяву з самого початку дуже швидко, тільки одну, про внесення в єдиний реєстр до судових розслідувань, тобто порушення кримінальної справи, провадження, тільки з приводу пограбування Шевченка. Mm-hmm. І там упомянув про те, що мене піддали на слідство, тобто, що я одержав тілесні ушкодження. Там в самому бланку, де мене попередили про кримінальну відповідальність, все там є ціла низка таких стандартів, зокрема, чи нанесення тілесні ушкодження, я там відмітив. І уточнювати, приглажувати, я просто не міг вже. І зараз не можу, але, наскільки мені відомо, я просив відвідувачів мене, значить, своїх друзів, щоб вони подали замість мене заяву прямо сьогодні. Я не знаю, подали вони чи ні, саме за двома статтями. Не одною, а за двома. Це, я скажу ще раз, розбійний напад, 187 частина 4, і перевищення влади або службових повноважень, 265 частина 2 чи частина 3 Кримінального кодексу України. Така картина. Причому через 28 число 4, тобто це в обох випадках діяло організоване злочинне угрупування. Це не випадково люди перебралися, випадково, значить, все це вчинено. Все планувалось, все розписувалось вночі, як завжди вони злодії діють. Значить, тут очевидно, я точно знаю, що час пройде. Вони, звісно, зараз, коли все схвачено, коли поліція, це прокуратура і суди, це фактично підозріли цієї мафії. От. Коли ніякої люстрації їх не, фактично не було проведено, тобто вони не зробили висновки з революції ще помаранчевої, з революції гідності, от, і продовжують грантовану безкарну злодійську діяльність, організовану злочинну. От така картина. А скажіть, що, будь ласка, по грудях крали разом з постаментом, чи саме по грудях з постаментом? А на якому автомобілі відвезли, чи не бачили? Так
Такі маленькі автомобілі, я, чесно говоря, не знаю. Ну, наші, я знаю точно, що Світлана Берс, вона сфотографувала номер цієї автомашини і робила відеозйомку, значить, номера і самої машини, і самої, як грузили ці пароді. Я, звичайно, що по лікарнях зараз не сьогодні возять цілий день і лікують, то я нічого не бачив, що там. Я знаю, що знімали 4 відеокамери. Це те, що я знаю. Крім того, поліція знімала, крім того, є там стаціонарні куча камер, висить, значить, навколо Майдану. І звичайно, що ці зйомки можна і треба оприлюднити, і, значить, і застосувати під час розслідування цих страшних, жахітливих всіх злочинів. Скажіть, будь ласка, ви можете підтвердити, що це була саме українофобна акція по викраденню Шевченка вдруге? Звичайно. Ну, хто ж не розумів, що Шевченка чіпати не можна. Це святе. Це як мама для дитини, розумієте? Шевченка тінь наступати не може. А викрадати то тим більше. Тим більше, що ми нападали, я особисто підготував 7 великих заяв про кримінальне правопорушення. Чи не 7, більше. Тому що я подавав заяви одночасно на адресу головного управління національної поліції Вінницької області, одночасно Вінницьке відділення поліції міста Вінниці та, і прокуратура Вінницької області. Таких заяв було 5. Після того жодна, що характерно, на ступінь оце бандитизму, значить, цього, тобто, досконало такого бандитизму, яка свідчить те, що жодна заява не була внесена в ЄРДР. Крім мене подавали інші особи, зокрема Шмагалов. В той самий перший день, коли була виявлена ця пограбування пародія Шевченка, тобто 24 січня 2018 року, подавала 5 чоловік заяв про кримінальне правопорушення. Усний, письмовий, ні одну не внесли. Після того ще подавалась маса. От, мені здається, що десь з півтора десятка заяв, і жодна не внесена в ЄРДР. Вони, собачка здохла, із-за того, що підозрюють, що її отравили, вони вносять її до реєстру. Сусід сусіда побив, чоловік жінку, жінка чоловіка побив, найбільш таких вже. В ЄРДР вносяться, які навіть не передбачені міри покарання позбавлення волі. А такі особливо тяжкі злочини, як пограбування, розбійні напади, перевищення влади службових повноважень, ЄРДР не вноситься. Тобто цю мафію треба не просто викорінити, її треба знищувати самим рішучим чином, так як поступають з бандитами. І останнє питання. Які у вас плани надалі? Що ви будете робити? Ну, перш за все, мені треба стати на ноги, бо я сьогодні погано ходив, мене кидає туди-сюди, не можу ходити нормально. Сібля на пару щось нарушені, щось таке. У мене був, фактично, лікарі підозрюють, що в мене був мікроінсульт внаслідок цього завдання мені тілесних ушкоджень. От, і всіх цих подій відбувся мікроінсульт. Мені 68 років, тому організм вже не такий сильний, тому мені треба зараз виздоровити і займатися. Ну, я вже зараз, вже сьогодні попросив написати заяву. Я вже сьогодні зустрічався з ким тільки міг. От, тут народний депутат України Кривенко, при голова Народного України, де я вже 29 років состою, сьогодні приїхав, то вони мене фотографували, коли я на капельниці спав. Виявляється, сфотографували, щоб мене не будити. От і пішли, привіт передали, передачку громадну, значить, передали мені, значить, дякую їм. От. Тобто якусь роботу, то, що я міг сьогодні робити, то я робив. Моя зараз робота, як вони сказали, виздоровити, вступити в бій і продовжити боротьбу з цією страшною антиукраїнською владою. То, що вона, Україна, ненависні, ці люди, значить, спрямування, це абсолютно точно. Не просто антишевченківська кампанія, антиукраїнська кампанія. Фактично все це робилось для того, щоб була підкреслена перевага тих бандитів, які зараз правлять Вінницю і Україну. Я
неодноразово писав про те, що необхідно притягнути до кримінальної відповідальності Ройсмана, Порошенка, Моргунова, прокурора Вінницької області Соколового. Ми вже десятки разів ставили питання. Ми добились декілька кримінальних проваджень, все-таки існують. Але вони в руках у самих бандитів. Тобто той самий бандитський прокуратури Вінницької області, де править бавкум Гройсмана Соколового. Тедас також якийсь там у Москві знаходиться з цією мафією. Його карколомна кар'єра, така, знаєте, злодійська, відбулася в органах міліції, потім поліції. І ця людина пішла на злочин. Вона має сидіти в тюрмі. Однозначно. Як і всі ті, хто був у співучасті з ним. Дякую. Да. Дякую також за висвітлення. За вашу інформацію.